І у мене ще один спікер, який ще раз вперше нас виступає на півроці. У нас сьогодні просто бінго перших разів. Діма мав доповідати у нас ще в доковідний час. Це був останній івент, який ми збиралися всунути, встигнути, провести в офлайні. Він тоді активно готувався, ми всі активно готувалися. І, ну, трохи пішло все не так. Все було непередбачувано. Але я рада, що Діма залишився з нами, залишився, готувався ще декілька разів перед виступом сьогодні, цього тижня. Готувався, прогоняв свою доповідь. Така підготовка завжди захоплює. Я хочу, щоб ти сказав, розказав більше про себе, поділився своїми знаннями, і я вітаю Дмитра Смірнова на півроці. Дмитро, тобі слово. Дякую, вітаю всіх. Ну, я, мабуть, почну і про це вже буду розповідати і про себе, і про те. Дмитро, у тебе трохи проблеми зі зв'язком. Якщо що, ти можеш свою камеру виключити, бо все-таки ситуація зі зв'язком добре. У тебе не покращилася з моменту. О. Добре. Але слайди ми твої бачимо, і ми тебе добре чуємо. Я думаю, що так буде краще. Так. Супер. Ось. Бачите, так? Так, все чудово. Так. Вітаю на сцені. Добре, то, як вже сказали, мене звуть Дмитро, і я рубі-розробник. Вибачте, я завжди мріяв привітатись так, ніби я прийшов на групову терапію. Це в мене якась була збочена мрія, мабуть, але зрешті-решт. Кілька слів про мене. Я почав свою кар'єру десь у 2007-му як manual QA, потім пройшов повний шлях через automation і дійшов до розробника. Був навіть деякий досвід із PHP, і я думаю, що саме з тих пір я хочу відвідати ту саму групову терапію. Я працював на багатьох компаніях за ці 7 років, які я працюю з Ruby. Деякі з цих компаній можуть здатися вам знайомими, і не дивлячись на те, що проєкти всі ці доволі різні, спільною рисою в них було те, що майже у всіх цих проєктах мені доводилося створювати третісторонні інтеграції. Короткий план цієї доповіді буде таким. Спочатку поговоримо про те, що таке інтеграції та на які типи їх можна розділити. Потім розглянемо швиденько, як будувати швидко та гнучку інтеграцію. Ну і розглянемо саму інтеграцію та її розробку та дебагінг. Отже, третісторонні інтеграції, що це таке? Це спосіб, у який ваш проєкт може приєднатися до зовнішніх сервісів та створити потік даних у тому чи іншому напрямку. Ми навмисно залишимо поза увагою міграційні інтеграції, пов'язані з переходом одного сервісу на інший, наприклад, коли йде онбордінг нового клієнта на ваш проєкт. Зазвичай такі міграції можна зробити у більш придатний спосіб, і, зокрема, це не Ruby, це буде якась більш продуктивна і більш швидка міграція даних. Також ми не будемо говорити про такі проксі-сервіси для інтеграції, як Zapier або Tray.io, або багато інших. Ці сервіси мають набори готових рішень для поширених сервісів, але вони, не дивлячись на те, що можуть бути дуже зручними для деяких випадків, мають багато обмежень, і вони не володіють тією гнучкістю, яку інколи потрібно мати при побудові інтеграції. Перед тим, як почати готувати інтеграцію, давайте розглянемо, яких типів вони можуть бути. Я їх особисто поділяю для себе на такі категорії. Однонаправлено – це найпростіший тип, і все, що потрібно вам, це приєднатися до зовнішнього сервісу, отримати та обробити дані. І взагалі це все. Ось, наприклад, зберегти їх або тощо. Або, як приклад, може бути ситуація, коли вам треба, наприклад, знати поточні курси валют,
і зберегти їх на своїй стороні для того, щоб використовувати в майбутньому. Далі я виділяю симетричну двосторонню інтеграцію. Це така, яка створюється для синхронізації даних між двома додатками. От. У цьому випадку створення сутності в одному додатку автоматично створює його дублікат в іншому. Немає різниці, хто в такому випадку був першим. І така інтеграція може бути логічно розділена якби на односторонню та інвертовану односторонню, де буде трішки змінено просто порядок дій. Тобто ви спочатку будете мапити дані, а потім вже відсилати, а не навпаки. Проте трохи пізніше. І також виділяю ще асиметричну двосторонню інтеграцію. Для такої інтеграції немає необхідності створювати дублікат сутності на обох сторонах, але і результатом буде виклик зовнішнього колбеку, наприклад. Наприклад, результатом обробки вхідних даних може бути генерація файла, посилання на який ви маєте відправити на якийсь зовнішній сервіс чи тощо. Тепер від видів інтеграції перейдемо до того, як їх можна побудувати. Це буде такий трохи хай-левельний підхід, але давайте уявимо, який вигляд може мати архітектура простого імпортеру даних. Перш за все, треба створити спосіб, як ви будете приєднуватись до зовнішнього сервісу. Для цього вартує створити коннектор. От. Цей коннектор – це ніщо інше, як просто обгортка який буде робити вже за випадком. Може бути або існуючий GGM, або за допомогою таких бібліотек, як HTTP Party або Faraday. Я особисто надаю перевагу самописним класам для невеличких API сервісів, які не мають офіційного гему. А якщо офіційний гем є, то звичайно, краще використовувати його. Задача такого коннектору – це встановити зв'язок, викликати запит на API, обробляти відповідь та обробляти помилки тайм-ауту та коннекшену. Існує багато статей, як створити такий коннектор. Я не буду довго гаяти час на те, я просто добавлю кілька посилань на те, як на статті, яких можна зробити у кінці цього презентації цієї. Слідуючим кроком після відпрацювання запиту ми маємо опрацювати отримані дані. Цей процес я також для себе розділяю на три етапи. Препроцесінг даних. Наприклад, вам треба перемапити ключі для масиву атрибутів, об'єднати значення різних полів, фільтрувати дані і таке інше. Результатом такого процесінгу може бути або набір атрибутів для створення об'єкту моделі вашої, якщо це там Rails проект або щось інше, або ви можете використовувати там, створити value object, те, що вам завгодно, все, що завгодно. Наступним кроком має бути валідація даних. На цьому кроці ви можете їх валідувати, і як я вже казав, якщо це Active Record, якщо це Rails, це може бути звичайна Active Record валідація моделі. А також ви можете додати сюди специфічні саме для цього імпорту даних валідації, які можуть не розповсюджуватись на іншій інтеграції або взагалі на бізнес-логіку у вашому проєкті для цієї моделі. Та останнім кроком опрацювання даних є процесінг даних. І це потрібно для того, щоб викликати специфічні для цієї інтеграції колбеки. Викликати можна, звичайно, як внутрішні колбеки, так і зовнішні. Якщо притримуватись такого плану, то можна дуже швидко зробити загальні імпортери для більшості сутності, які потрібно імпортувати з того чи іншого сервісу.
А якщо вам треба якісь специфічні рішення, ви просто можете, звичайно, наслідуватись, кастомізувати та робити все, що вам завгодно, як програміст. От. Тепер розглянемо кілька практичних порад, які я маю зі свого досвіду та з досвіду багатьох моїх колег. API дуже часто проінформовані. Якщо бути чесним, то розробники зазвичай не дуже слідкують за цими оновленнями і отримують повіщення вже у вигляді вашого продакшену. Відслідковування таких оновлень дуже критично і його дуже важко, як це, менеджити. От. І як, я особисто, як інструмент для такого відслідковування, просто стараюся створювати відкладену задачу в issue tracking системі, будь-що там, Jira, Trello, що завгодно. І ця вже відкладена задача допоможе вам не забути, зрештою, перевірити версію вашого API, чи були там якісь зміни, які стосуються вашого того, як ви цей API використовуєте. Також документації завжди недостатньо. Зазвичай вона може покривати лише базовий функціонал API, а якщо справи стають гірше, коли API ще й має кілька версій. Порадою в такому випадку можуть бути небагато на самом ділі. По-перше, це гуглити, занурюватись у документацію, багато експериментувати та використовувати Postman. Хочу ще зупинитися на секундочку на Postman. Дуже рекомендую цей інструмент для роботи з API, тому що ви можете як тестувати, так багато робити експериментів із ним. І також він хранить дуже добрий лог як ваших запитів, так і параметрів, з якими ви робили. Це буває дуже-дуже зручно для вас, для розробки. Найбільш болючим процесом є процес мапінгу даних у вашу модель даних. Це проблема кожної інтеграції. Подібні сутності у різних додатках ніколи не співпадають повністю. Зазвичай ви не можете просто клонувати сутність. Даних може просто не вистачити для цього. Як з цим боротись? Один зі способів – це комбінувати кілька зовнішніх сутностей в одну. Але зазвичай це означає, що щоб зібрати, скомпонувати одну сутність на вашій стороні, вам доведеться робити кілька запитів до API, що, звичайно, не дуже швидко. Або інколи йде процес навпаки, і вам треба розділювати ваші сутності на кілька. Наприклад, коли вам треба створити кілька цих сутностей на третій стороні, після того, як ви створили щось у себе у базі. Проблеми з продуктивністю. Звичайно, це велика проблема, як у любих рельсових проєктів. А якщо ми починаємо розмовляти про тристоронні інтеграції, то це проблема у квадраті, мабуть, або у кубі. Як з цим боротися, які можна використовувати поради? Давайте про це трохи поговоримо. Продуктивність дуже важлива, але не поспішайте оптимізувати все з перших хвилин роботи. Я особисто відкладаю оптимізацію на фінальний етап, коли я вже добре знаю API та структуру даних. У цьому я намагаюся керуватися принципом, що якщо я можу зробити це вільно, то я можу зробити це швидко. Також є ще кілька більш суттєвих порад, мабуть. По-перше, прикладіть зусиль, щоб отримати хороший тестовий майданчик. Інколи великі сервіси навіть надають цілі сендбокси. От, наприклад, у мене з досвіду, коли я робив велику інтеграцію сервісу HubSpot, вони надають фейкову кампанію,
яку ви можете використовувати до 90 днів, а здається, ви можете і продлувати його потім, коли стікає 90 днів. І завдяки даних цій компанії ви можете експериментувати, розбиратися з цією API і розбиратися і будувати свою інтеграцію. Якщо такого сендбоксу немає, затратьте якісь зусиль та нагенеруйте дані самі, тому що для вас це буде корисно. Особливо можна отримати несподівану проблему, коли ви тестуєте все на малих об'ємах даних, а на продакшені все починається інша історія, коли даних становиться у 100 разів більше або у 1000 разів більше. Далі, часто робіть бенчмарки. Як результат першого пункту, так, в тому разі, в тому часі, вибачте. Щоб верес перформансу, по-друге, ви, звичайно, будете знаходити вузькі місця. Особисто я передаю перевагу бібліотекам Benchmark та Benchmark IPS, якщо хтось не знає, дуже рекомендую. Також розповсюджена проблема – це запити переслають в обидва боки забагато даних. Якщо у API є фільтрація результатів, обов'язково цим користуйтеся. Також намагайтесь не відсилати даних, які вам теж не потрібні, бо це все час, це все затримує роботу і знижує перформанс інтеграції. При імпорті великих наборів даних дуже багато проміжних даних може бути мемоїзовано. Найпростішим прикладом буде імпорт колекції дочірніх об'єктів. Переконайтесь у тому, що батьківський об'єкт закешовано, і це призведе до різкого росту перформансу. І це може звучати смішно, але це дуже часто пропускається розробниками. Інколи дуже корисною може бути практика зберігання чистої відповіді від API. Це може стати також неоцінним джерелом даних при пошуку проблем, при дебагінгу, або якщо ви також щось експериментуєте і намагаєтесь зрозуміти, як воно працює, а документації нема. Також не бійтесь рефакторити, і не бійтесь рефакторити дуже багато. Знову ж таки, з моєго особистого досвіду, одну з інтеграцій я переписував 6 разів, щоб добитися прийнятної швидкості роботи. Причому двічі я її переписував за один день. Нема нічого більш простішого, ніж щось переписати, коли для цього у вас є тести. Тому не забуваємо, звичайно, про тести. Але зміть повністю перекомпонуватись в вашу інтеграцію. Часто продуктивність різко зростає, просто якщо правильно організувати порядок імпортованих даних. Ну, на цьому хочу побажати всім вдалих інтеграцій, і якщо у вас є питання, задавайте. Дмитро, дуже дякую тобі за доповідь. В чаті у мене вже є... Чекай, так. Окей, я почну з кінця. Як добиться від менеджмента апрува на переписування інтеграції 6 раз? Я не можу пройти повз це запитання. Коли фіча ще не готова, апрува не треба очікувати. Це взагалі, на мою думку, девелопер має закладати якийсь процент часу в estimate саме на те, як він буде вилизувати до кінця свою результат своєї роботи. Це не має бути там половина часу, це має бути 10-20% можливо, але це той самий час, який люди не витрачають на те, щоб зробити їх код чистішим, там, мабуть, більш гнучким, і результати зазвичай, ви бачите результати цього. Окей, ще одне питання від Дмитра прилетіло. Чи пробував Active Resource для REST API інтеграції? Якщо так, то яке враження? Ще раз, що саме? Active Resource чи пробував? А, ні, саме це не використовували.
Взагалі багато є рішень, але проблема з інтеграційними завданнями дуже часто в тому, що вам треба зробити свій велосипед. І ось, тобто, коли вам треба просто організувати, там у вас є якісь сутності, і вам треба просто їх перемапити значення, відправити. Так, ми можемо знайти і автоматичні якісь солюшени для цього, як я вже казав, є і Tray.io, і Zapier, і так далі. Але якщо вам треба якась дуже кастомна робота із даними, які ви отримуєте або відсилаєте, я не впевнений, що існують хоч якісь готові рішення для цього.